Вітаю, друзі! Мене звуть Вадим Прядко, і я практикуючий ветеринарний лікар. Нарешті сталася важлива подія. На українському ринку ветеринарних препаратів з'явився доступний ангельмінтик з нульовою каренцією на молоко, з діючою речовиною епринометин. Сам препарат називається Еприн, і випускати його буде компанія Провафарма. Ось, до речі, сам препарат. Так, раніше на ринку вже був препарат, який називався Епресис, 2% від компанії Сєва французької. Ось, але там була тільки велика розфасовка, і він був дуже дорогий. Тому весь світ тварини чекав, по-перше, і малу розфасовку по 10 мл, по-друге, і більш таку бюджетну ціну. І нарешті український виробник виробив такий препарат, аналог цього препарата Епресиса – Еприн. Еприн володіє широким спектром антипаразитарної дії. Він діє і на нематоди – це круглі черві шлунково-кишкового тракту, причому як і личинкові їхні стадії, на більш пізніх стадіях розвитку, так і дорослі паразити. Також він діє на ектопаразити, широкий спектр ектопаразитів та паразитичні комахи. Ну, це і кліщі, і овід, і різні мухи, гедзі, комарі і так далі. Тобто захищає тварину після обробки ще певний час. Перевага його, основна перевага його, як я вже сказав, це нульова каренція на молоко. Тому що якщо взяти інші препарати цієї групи, групи макроциклічних лактонів, наприклад, той самий івермектин або дорамектин, то вони мають дуже велику каренцію на молоко. Можливо, на це не звертається увага, але, наприклад, той самий івермектин, широко використовуємий і популярний, має 28 діб каренції на молоко, а дорамектин, той самий Декомакс, так, він має іще більшу каренцію на молоко. Тому цей препарат він і згодиться на пасовищах, для використання на пасовищах, і також для використання у хлівах, тому що є ряд гельмінтів, нематод, які урожають і корів, і урожають теляток на фермах, ось, викликаючи захворювання шлунково-кишкового тракту і захворювання легень. Ці гельмінти не потребують проміжних господарів. Тобто для того, щоб розмножуватись, їм не потрібно переселятися там у равлика або мураху, так, або іншу якусь істоту, кліща, наприклад. Вони можуть прямо у підстилці, прямо отут у гноївці, вони можуть розмножуватися і вражати тварин. Окремо слід зазначити, що останніми роками все більше на фермах, я відвідую багато ферм, відмічається розповсюдження такого нашкірного кліща, який називається... Він уражає корінь хвоста, ось, викриваючи такими білими кірочками вапняними, так, дещо схожими на трихофітію лишає, але це не трихофітія. Він саме на корені хвоста, а також може уражати ділянку пута. І дуже часто саме копитники перші, хто замічає цю проблему і вказує головному лікарю підприємства. Так от, ця проблема також може вирішуватися за допомогою еприна. Механізм протипаразитарної дії полягає у блокуванні нервових імпульсів у паразитів, їхнього паралічу та загибелі. Цікаво, що цей препарат має малу токсичність, а також в нього відсутня ембріо та тератотоксичність. Тобто він абсолютно безпечний на будь-якому періоді стільності. Тобто з перших днів і буквально там перед родами хочете його будете колоти. Так? Ось. Також можна обробляти і молодняк цим препаратом. Слід зазначити, що препарат має не тільки нищівну дію на гельмінтів при ураженні гельмінтами тварини, а також має певну профілактичну дію. Тобто після обробки
препаратом ще на 3-4 тижні, в залежності від виду гельмінтів, корова має захист так, від цього гельмінту. А також, що стосується паразитичних комах і, зокрема, мух, то до 7 діб після обробки ще мухи не будуть сідати на тварину і кусати її. А на практиці цей період іще довший. Якщо спостерігати над тваринами, буває до 2, навіть до 3 тижнів тварина має такий захист. Як і сказав, цей препарат буде однаково корисний і для людей, які тримають худобу в підсобних господарствах, так, а також для тих, хто тримає худобу на малих та навіть на великих мегапромислових фермах. Тому що завдяки його спектру дії він покриває велику проблематику, наприклад, зокрема, щодо промислових ферм. Це, так як я вже сказав, це нематоди шлунково-кишкового тракту, хлівні нематоди, це кліщі, це хоріоптоз, псоріптоз, це також зимові проблеми із вошами і волосоїдом, бовікульозом. Що стосується приватного сектору, це пасовищні гельмінти, пасовищні нематоди. Ось це той самий діктіокауліоз, досить широко розповсюджений. Ось, а також ектопаразити в зимовий період і воші, і волосоїди, і також і підшкірні, внутрішньошкірні і нашкірні кліщі, включаючи навіть такий стійкий вид кліщів, як демодикоз. Препарат використовується підшкірно одноразово в дозі 1 мл на 100 кг маси тіла. Це при більшості патологій, які я озвучу, більшості інвазій і паразитозів. Але є в окремих випадках, що стосується демодикоза, то курс може, а також взагалі кліщів паразитоформних, курс може бути від 2 навіть до 6 і більше тижнів. Тому що той самий, наприклад, демодикоз потребує довготривалої терапії. Традиційно перед тим, як препарат з'являється на ринку, компанія BroPharma надає безкоштовно препарат для його апробації в промислових умовах, також в умовах приватного сектора. І ось саме на цій фермі багато таких дослідів ми вже поставили, з позитивних дослідів, після чого препарати пішли на ринок і вже рятують життя тваринам. І так само ми на цій фермі так само проводила апробацію цього препарата. Отже, друзі, використовуйте препарат Еприн, але пам'ятайте, що будь-який препарат потрібно використовувати після постановки точного діагнозу, тоді його дія буде найефективнішою. Бережіть своїх тварин, профілактуйте захворювання, будьте самі здорові. До побачення!